Українське військо знищило кілька тилових колон ворога на Сумщині та Миколаївщині. Про це повідомив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. За його словами, основний напрямок удару московитів незмінний – це Ізюм, Волноваха, Маріуполь, Миколаїв та Херсон. Утім, суттєвих змін у характері боїв не відбулося. Тривають тактичні бої місцевого значення. Крім того, українська авіація знищила 12 повітряних цілей ворога. За попередніми даними, знищено командувача 8-ї загальновійськової армії Південного воєнного округу Російської Федерації. Ця армія, до вашого відома, якраз відповідала за створення першого і другого АК, або так званих міліцій, так званих ЛНР і ДНР. І несла основну відповідальність за події на Донбасі протягом попередніх 8 років. Ви будете дуже сміятися, але це відбулося в районі аеропорту Чорнобаївка 6-й раз поспіль. Оборонці Маріуполя провели рейд по ворожому командному пункту. За інформацією окремого загону спеціального призначення «Азов», було знищено ворожі склади з боєприпасами, офіцерський склад окупантів та до взводу піхоти. За попередніми даними, українським захисникам вдалося знищити ворожий танк, 2 БТРи та вантажівки. Перемовини – єдиний шлях для Росії зменшити шкоду від власних помилок. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що жорстока і помилкова тактика російських окупантів, яка полягає у постійних ударах по цивільним, призводить лише до нових санкцій проти Росії та посилює тиск на агресора. Продовжуючи війну, втрат зазнаватиме як російська армія, так і їхня економіка, додав Зеленський. Просто уявіть собі, що на тому стадіоні в Москві 14 тисяч трупів. І ще десятки тисяч поранених і скалічених людей. Вже стільки російських втрат від цього вторгнення. Ось така ціна війни. Трохи більше, ніж за 3 тижні. І я хочу, щоб мене зараз почули всі. Почули особливо в Москві. Настав час зустрічатись, час говорити. Настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України. Інакше втрати Росії будуть такими, що вам не вистачить і кількох поколінь, щоб піднятися. Вантажі для нашої оборони та людей завозитимуться настільки швидко, наскільки дозволяють закони фізики. Глава держави наголосив, що урядовці опрацювали рішення для перезавантаження митниці та скасування митних платежів та бюрократії. Перебираємо абсолютно всю бюрократію, всі папірці, а також ПДВ, мито, всі митні платежі. Мета абсолютно зрозуміла, щоб людський фактор не заважав швидкості постачання товарів. Вони дуже необхідні саме зараз. Московити замінували морські шляхи від Босфору до Одеси і заявили, що це українські міни. Про таке повідомила моніторингова група Інституту чорноморських стратегічних досліджень. За їх даними, напередодні морський порт Сочі направив судновласникам та капітанам суден у регіоні попередження про загрозу підриву нібито на мінах українських ВМС, які дрейфують у Чорному морі. Фахівці Інституту чорноморських стратегічних досліджень наголошують, що йдеться про мінування окупантами рекомендованого шляху для комерційних суден від Босфора до Одеси. А це попередження має на меті перешкодити морському трафіку комерційних суден у Чорному морі. Евакуація під вибухи ворожих снарядів. Люди йдуть з села Романівка, що у передмісті Ірпеня. Волонтери евакуюють поранених попри обстріли окупантів. 5-й день, вот мы волонтеры, вот наши 2 машины, плюс люди еще подъезжают, то есть все просто по своей воле мы приезжаем сюда, и люди выходят, их выводят оттуда, вот из-под моста, потому что там же ни проезда, ничего нет. Людей доводят сюда, мы садим машины, уже туда до Новобелича их довозим, там уже волонтеры их перехватывают и разводят кого куда. И животными, и мы вывозили собак и котов, то есть люди даже не бросают своих питомцев, выезжают. Позавчера мы вывезли где-то около 170, вот лично мы 2 машины, плюс еще тут скорые постоянно подъезжают.
У селі чимало спалених та зруйнованих будинків. Місцеві жителі розповідають, що окупанти зробили з селом, та дякують нашим бійцям за те, що відкинули ворога. Занадто бомбили. Багато Бомба, перестрілок. бомби, міна, хлопці дають отпор хороший. Ми з Ну, вони Нової підлазять. Ну, молодці, ребята відбили нас разів з 10. І будинок ми згорів. вирвалися, ми з самого початку там. 3 бомби кинули по нас прямо в перші дні, то що дом. І тепер підпалили 2 елітних дома, красавці. Один вже Липки 2. згорів 2 І дні. липки 1 згоріло. Кидають зажигательні міни. Люди прямують так званим зеленим коридором. Насправді це саморобний дерев'яний настіл через річку біля підірваного мосту. Йдуть і самотужки під вибухи російської артилерії. Буча, Ірпінь, Гостомель, Мощун. Ворог втрачає позиції на підступах до Києва, але продовжує обстрілювати цивільних з усіх можливих озброєнь – великокаліберної артилерії, танків та мінометів. Військові показали, як виглядають ці міста зараз після ворожих атак. Бачите, наслідки мінометного обстрілу тяжкої артилерії 152-120 мм. Це, скоріш всього, постріли з танку 120 калібр. Це міна 120 калібр. Ворог б'є вночі безсистемно та неприцільно. Його мета – зруйнувати інфраструктуру, житлові будинки та убити якомога більше цивільних людей. Темніше починають обстрілювати. Б'ють навмання. Як намога більше нанести паніку. Під завалами тут ще можуть перебувати люди, проте рятувати їх украй складно. Ворожі обстріли тут майже не стихають. Прем'єр-міністр Польщі закликав Євросоюз повністю заборонити торгівлю з Росією. Матеуш Моравецький висловив сподівання, що буде чергове протверезіння європейських лідерів, і Рада ЄС ухвалить черговий пакет санкцій. Як додав Моравецький, йдеться про життя і смерті десятків, а може і сотень тисяч людей. Йдеться про суверенну країну, Україну, але і про безпеку НАТО. ЄС повинен продемонструвати свою силу і рішучість щодо Росії. Інакше найближчим часом доведеться заплатити більшу ціну, додав Моравецький. Польща пропонує якнайшвидше додати до цього пакету санкцій торговельну блокаду як для морських портів, так і заборону на сухопутну торгівлю, заявив прем'єр-міністр Польщі. Україна – перша держава у світі, яка судиться за конвенціями про фінансування тероризму та про ліквідацію усіх форм расової дискримінації, аби визнати Росію державою-терористом. Про це заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар. Вона пояснила, що Міжнародний суд ООН може розглядати такі справи, якщо усі держави-члени ООН будуть згодні, а Росія блокуватиме цей процес. У позові йдеться не лише про широкомасштабне вторгнення Росії до України, а й про її злочини, починаючи від окупації Криму. Серед найбільш відомих, в принципі, всім це і терористичних актів, це і збиття малазійського літака MH17, і це все відображено якби в наших документах, в нашому меморандумі, який ми подаємо до Міжнародного суду ООН. Це артилерійські обстріли житлових кварталів Маріуполя, пасажирського автобуса поблизу Волновахи, артобстріл Краматорська, вибух під час мирного маршу за єдність України в Харкові, вибух у нічному клубі «Стіна» також у Харкові. І внаслідок всіх цих подій ми стверджуємо, що жертвами стало цивільне населення. І усі ці атаки, вони також мають чітку політичну задачу і мали для Російської Федерації примусити Україну до прямих переговорів з терористичними групами і змінити свій конституційний устрій.